Вітаю! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. 660 продуктових наборів вартістю 230 гривень отримали до Великодня самотні малозабезпечені хмельничани. Набори пакували в 21-й школі з харчів, які залишилися на час карантину в освітніх закладах обласного центру. Мікрорайони продукти безкоштовно розвозить одна із служб таксі обласного центру. 18 водіїв зголосилися долучитися сьогодні до благодійності. До наборів із продуктів тривалого зберігання цього разу додали кільце ковбаси та Великодню Пасху. Детальніше у сюжеті. У їдальні 21-ї Хмельницької школи керівники 23 первинних управлінь муніципальними компаніями отримують продуктові набори для самотніх та малозабезпечених. Їх вчора складали 10 працівників цієї та 30-ї шкіл. З 2-ї години ми вже пасували до 11-ї вечора. Пакунків зробили 660. У 660 продуктових наборів для хмельницьких пенсіонерів входять олія, борошно, гречка, цукор, печиво, вершкове масло, томатна паста, півдесятка яєць, зелений горошок або консервована кукурудза. Їх звезли зі шкіл та дитячих садків обласного центру. Оскільки зараз карантинні заходи, то ми можемо ті продукти, які швидко псуються, передати на управління праці соціального захисту населення, для того, щоб допомогти людям. Перед Великоднем до набору додали кільце ковбаси та паску. Їх безкоштовно надали підприємці Хмельницького. Списки отримувачів наборів формували в управлінні соцзахисту. Хто виявив тих людей, кому потрібна ця допомога? Це є наші комітети самоврядування. Є наші громадські організації. Організації, які сьогодні знають і кому потрібно. Тому вони надали списки. На мікрорайон Герщани виділили 100 продуктових наборів. Цього замало, вважає голова мікрорайону. Це малоімущі, в кого 1670 пенсія. Що це 100 пайків на такий великий мікрорайон? Дуже мало. Вже вибирали тільки таких людей, я вам кажу, саме-саме-саме малоімущих. А вже знають, що ми маємо дати тим, вже й дзвонять ті, в кого пенсія 2 і 2200. Ну, самі знаєте, зараз важкі часи. Ганна Ковтанюк прийшла по продуктові набори для членів УТО з великою валізою на колесах з іншого мікрорайону. Хто буде мені везти? Продуктові набори для членів УТО з Гані Іванінні, як і іншим отримувачам, завантажили в таксі. 18 водіїв однієї зі служб зголосилися сьогодні працювати безкоштовно. Це невеликі затрати коштів. Для нас набагато важливіше зараз всім об'єднатися. У нас сьогодні буде 12 автомобілів по маршрутах, і ще буде 6 мікроавтобусів, які поїдуть по великих маршрутах на цілий день. Продуктові набори до сьогодні отримали 2000 самотніх літніх хмельничан, каже начальник управління соцзахисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, це не остання така допомога в цьому році. Кошторис більше 1 600 000 гривень. Це є те, що ми на 20-й рік ми заклали. Ми маємо 8 000 продуктових наборів на цей рік. Ми вже роздали частково, це майже 2000. Ну і ще 6 000 будемо забезпечувати. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За останніми офіційними даними, 14 квітня у Хмельницькому збільшилась кількість хворих на COVID-19. Про це розповіла Суспільному прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на інформацію міського штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Зараз в Хмельницькій інфекційній лікарні 40 хворих, з них 8 хворих на COVID-19. З 8 хворих на COVID-19, котрі перебувають в інфекційній лікарні, троє – мешканці Хмельницького. Ще 5 хворих мають офіційну підозру на COVID-19. З них двоє з обласного центру. Загалом у Хмельницькій області на сьогодні, 14 квітня, зареєстровано 35 випадків COVID-19, в тому числі і жінка, яка перебуває на контролі у Чернівецькій області. Вчора, 13 квітня, на вечір на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 30 випадків на COVID-19. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. В Україні зростає кількість тих, хто одужав від коронавірусу. Так, станом на ранок 14 квітня в Україні зафіксовано 3372 випадки коронавірусної хвороби COVID-19, з яких 119 пацієнтів вже одужали. Також маємо 98 летальних випадків. Про це розповідає прес-служба Центру громадського здоров'я України. За добу зафіксовано 270 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження.
У Хмельницькому розпочали профілактичне експрес-тестування на коронавірусну інфекцію кондукторів громадського транспорту. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, починаючи з 10 квітня, було протестовано 25 зі 132 кондукторів. В п'ятницю розпочалося тестування працівників електротранспорту, зокрема кондукторів. В п'ятницю протестовано було 15 кондукторів, сьогодні протестовано 10 кондукторів, тобто всього 25 кондукторів на сьогодні протестовано, і цей процес завтра буде продовжуватися. Слава Богу, жодного позитивного тесту на коронавірус у працівників електротранспорту не було виявлено. Хоча ми розуміємо, що вони знаходяться в зоні риску, постійно взаємодіють з пасажирами. Далі профілактичне тестування на COVID-19 проходитимуть водії та інші працівники комунальних підприємств, які працюють. Вишивані обереги з закодованими іменами створює майстриня зі Старої Синяви Лілія Скрипник. Каже, спочатку користувалася абеткою українського дослідника, писанок та вишивок Володимира Підгірняка. Тепер деякі символи створює сама. Лілія впевнена, її медальйони з мікровишивкою приносять щастя і оберігають від лихого. Тему продовжує Світлана Поробок. Переведені в геометричні символи букви Лілія Скрипник вкладає в імена та вишиває для медальйонів. Так виглядає на полотні ім'я Ліліної дочки Уляни, а так Аліни. Жінка розповідає, вишиті обереги створює на основі абетки дослідника писанок і вишивок Володимира Підгірняка. Він дослідив на вишивці Прикарпаття, що не просто колись наші прабабусі, бабусі вишивали. Кожний значок щось означає. Ну, колись що? Сонце, небо, землю, воду. Майстриня створює нові символи. Її авторство належить схеми сучасних українських жіночих та чоловічих імен і візерунки удачі, путівника і не тільки. Воно рахується як оберіг. Такого нема ні в кого. Це буде, відповідно, тільки твій оберіг. Як людина вірить, оберігають. Я вишиваю своїм друзям, родичам, і, наприклад, навіть є однакове ім'я, але я, коли шию, я собі думаю тільки про ту людину. Крім оберегів із закодованими іменами і символами, Лілія Скрипник робить давні українські оздоби – гердани-силянки. Такі складні різнокольорові візерунки з бісером майстриня складає за заготовленою схемою. Це називається сітка, вона є на 3 бусинки і на 5. Насилюєш сюди, вверх-вниз йде робота. Зараз майстриня починає виготовляти червоне повітряне намисто, таке як оце. Хочу було більше цих низок, то треба велике робити. Десь до 8 метрів, а менші низочки, то тонші, то буде десь 5 метрів отак набирати. Лілія Скрипник розповідає, такі прикраси жінки замовляють їй на свята, попередніми роками і до Великодня. Тепер замовлень поменшало, та майстриня працює над створенням нових оздоб. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.